А от якщо не секрет, за кого будете голосувати? Ну, на міського голову. Табачка. А в область, в район? В область? Поляк. А та Городський наш Зеленяк Катерина. Важко, тому що хотіло б голосувати конкретно за людей. Я вроді би позитивна людина, але вона в партії, яка має негативний чи рейтинг, чи взагалі негативну репутацію серед населення. А що скажете за претендентів на міського голову? Ну, скажімо так, замало кандидатів. І вибираємо серед тих, які є. Це на 2 роки тут, скоріше всього, дивлячись на те, що довкола творилося, роботу партії і так далі, окремих партій. Просто люди десь рвуться, щоб чи збагатитися фінансово за ці роки, чи ще щось, я не знаю. Чого очікуєте в цих випадках? Очікуємо кращого щось, що буде краще щось. А от скажіть, чи легко вам було визначитися з вибором? В принципі, так. Оскільки вибори проводяться завжди, приходжу. Чекаю чогось доброго. Так, як і всі люди. Чекаємо, чекаємо, а ніяк не дочекаємося. Поки що доброго нічого. А от чи легко вам було визначитися з вибором цього разу? Так. Да. Це і серед претендентів на міського голову, так? Да, да. А за в область, в район, за кого будете голосувати? Не дам все узвідати. Надії поки що нема, на жаль. На жаль. Хто би не був обраний, що в ближайші роки 2-3 користі не буде. Так що ми йдемо голосувати за своїх, звісно, за мера, правда? Так що треба, але аби ми чекали надії, щоб було плюс, вийшов поки що.